На цьому портреті ми бачимо мого батька, коли йому 5 років. Тут ми бачимо Леонарда Стефановича вже майстра, який написав свій автопортрет. І бачимо його скульптури, які він робив. А тут, на цьому стенді, ми показуємо цілу епоху, яка відображалася в цьому місті Житомирі, де Житомир вже був скульптурами на набережній, не було ще моста, і парк ще дихав тими флюїдами Шедуара. Художниця Олена Славова починає екскурсію для житомирян із розповіді про свого батька-скульптора. Він прожив без одного року 90. Це людина епоха, і сьогодні ми можемо споглядати в Житомирі його скульптурні композиції. І навіть коли вже на старість він вже міг робити великі скульптури, він писав ці скульптури. За словами Олени Славової, деякі скульптури у великому розмірі можна побачити на вулицях нашого міста. В будинку правосуддя є скульптура, ботанічний сад, і по селам, і за межами Житомира, і Житомирської області дуже багато пам'ятних знаків стоять Леонарда Славова. А тут виставочні роботи, які він робив для професійних художніх виставок. Відвідувачка виставки житомирянка Світлана Павлова розповіла, що не була знайома зі скульптором, проте знає і любить його античні скульптури. Мені оці дві маленькі скульптури подобаються найбільше. А чому? Вони дуже приближені до реальної фігури людини. І, мабуть, щось таке в них вкладено, якісь іще й почуття, не тільки поза там чи робота. За словами організаторів заходу, виставка працюватиме до 1 вересня. Дар'я Самаріна, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.